Які сюрпризи для України готує 2021 рік? Цим запитанням сьогодні схвильовані мільйони наших громадян. 2020 приніс низку важких випробувань, стверджують українці. Через коронавірус держава втрапила в зону турбулентності. Вдарила пандемія насамперед по бізнесу, чимало підприємств вимушено закрилися, тисячі людей лишились без роботи. Від безвиходів Україною прокотилась хвиля протестів. Влада ж, у свою чергу, досі не спромоглася взяти ситуацію під контроль і вивести державу з крутого піке. Українці пригнічені, але все одно сподіваються, що рік бика подарує зміни на краще. Що віщують Україні зорі та які прогнози на 2021? 2020-й приніс українцям чимало потрясінь. Пандемія коронавірусу, локдаун, втрата роботи і, як наслідок, гнітюча депресія. Багато громадян воліли просто викреслити цей рік зі свого життя. Тим не менш, на 2021-й покладають великі надії. Чи буде рік бика кращим за рік пацюка? Прогноз ми вирішили дізнатися в астрологів. Як пророкують зоризнавці, швидкого закінчення коронакризи в Україні громадянам поки чекати марно. Хоча в другому півріччі вірус, ймовірно, потроху ослабне. Корона здасть свої позиції. Более того, є інформація про те, що ми отримаємо істочники, откуда появилось це заболівання, да? Скажімо так, получим більше інформації, як з цим боротися, можливо, появляться дополнительні якісь вакцини, або усовершенствуються також. Не виключено, що цьогоріч країну також сколихне ряд гучних відставок у вищих ешелонах влади, припускають астрологи. Їх буде щонайменше три – вірогідні дати – лютий, червень та грудень 2021-го. Нестабільно буде і на валютному ринку. Гривня може вкотре обвалитися, тому українцям слід бути готовими затягувати паски. А якщо вільні заощадження все ж є, краще вкласти їх у нерухомість. Я, як астролог, могла би посоветувати зрителям вкладати зараз не в валюту, а в метал, наприклад, в якісь цінні метали, або украшення, щось пов'язане з ювеліркою. Це буде гораздо стабільніше на сьогоднішній день і на 2021 рік. 2021 стане роком авантюрних ідей та неординарних рішень, стверджують астрологи. Це ідеальний час для початку нових амбіційних проєктів чи серйозних стосунків. Втім, на миттєвий успіх розраховувати не варто. Вдачу в першому півріччі зорі мають принести близнюкам, стрільцям, терезам, овнам, а особливо водоліям. Якщо говорити о планете Юпитер, которая считается в астрологии планетой большого счастья, она вот сейчас с 20 декабря 2020 года вошла в знак зодиака Водолей. Для водолеев она приносит некое расширение. Это может быть расширение в семье, да, рождение ребенка. Это может быть рождение семьи, то есть замужество, брак приносит счастье какое-то. По карьере может приносить какой-то всплеск, рост. Грандиозные, классные подарки может приносить. Водночас громадяни в гороскопи аж надто не вірують. Прислухаюся, ну щоб я прям вірила на всі 100%, то це навряд. Ну, краще слухати свого серця, свого поклику, своїх думок, чим вірити тому, що хтось написав. До того ж, більше звикли покладатися на власні сили, ніж на волю зірок. Між тим, все одно надіються, що цей рік принесе менше горя, ніж минулий. Надіюсь, що буде щасливий, не такий, як 20-й. Коронавірус повинен скінчитися, по-перше, а по-друге, якось стабілізуватися в країні все повинно. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Ігор Фетчишин. Новини «Правда тут».